Українців, політичних бранців Кремля, згадали у Чехії. До 5-х роковин окупації Криму правозахисники влаштували тематичну фотовиставку. На ній представили світлини тих, хто зник, кого вбили, і тих, хто нині у російських буцегарнях розплачується за нелюбов до Росії і вірність Україні. Фотовиставка – один із низки заходів до річниці окупації. Утім, потрапити на неї було непросто. Чому? Деталі в сюжеті. Стілець для допиту та окупаційні прикордонники. Вхід на виставку лише після обов'язкової процедури. Військові перевіряють документи та особисті речі. Покажіть своє рішення. Перестаньте знімати. Таким перформансом, кажуть чеські активісти, демонструють європейцям, що зараз відбувається на адмінмежі з окупованим Кримом. Дали відчути всім прихожим, учасникам вернісажу, як себе почувають сьогодні люди, які перетинають оцей штучний кордон між материковою Україною та Кримом, який окупований, щоб їм дали почути, що це дуже неприємна процедура. Після огляду на адмінкордоні глядачів зустрічає сьогоденний півострів. Поряд з кримськими смаколиками, якими пригощають гостей, поламані долі політбранців Кремля. На світлинах з сімейних архівів в'язнів ледь можна впізнати, але вони є, і їхні родини завжди поруч. Або ув'язнений, знаходиться у в'язниці, можливо, ця людина пропала безвісти, або дехто з цих героїв просто не може в Крим повернутися, що означає, що родина вимушена жити без тата, наприклад. І тому художниця, а саме насправді куратор цієї виставки Софія Токар, вона вирішила оцими ниточками якимось чином показати, що ці люди просто не присутні в родині сьогодні. Ми не хотіли їх замалювати повністю, тому що вони, звісно, в серці, в душі і в родині залишаються. Фотовиставка – один з заходів, що організували у Чехії до 5-ї річниці окупації Криму. Сьогодні у Празі відбудеться показ фільму про політбранців, на який запросили родичів незаконно ув'язнених кримських татар. Ріана Алієва, Дмитро Суспільний, з Праги для Zaman ATR.